Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Віктор Чумак, народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка». Я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І хочеться обговорити, чого нам чекати далі і яких дій з боку парламенту, оскільки ми маємо вже керівника парламенту, маємо керівника уряду і маємо коаліцію. Далі варто очікувати наступних заповнення наступних вакансій, зокрема парламентських. Уже зараз ведеться робота над тим, хто і яким чином буде працювати в парламенті, в уряді? Обговорюється питання? Продовжується така робота? Триває? Ви знаєте, напевно, знову ж таки, ми повертаємося до наших старих вад. Да? Ми знову шукаємо прізвище, не шукаємо принципи, за якими розподіляти або призначати, або людей ставити на ті чи інші посади. Коли ми говоримо про заповнення посад, вакансій і посад в уряді, ми говоримо про те, що цей уряд повинен заповнюватися людьми, які готові, по-перше, взяти на себе відповідальність, а по-друге, готові виконати ті завдання, які стоять перед ними в цьому уряді. Ми говоримо про те, що, напевно, на сьогоднішній день, і вчора ми це почули в виступі президента, уряд повинен бути політичне керівництво уряду разом з тим, з дуже сильними прагматичними технократами. Тому що на сьогоднішній день будь-який міністр буде завжди відчувати за собою високу ступінь відповідальності в такі тяжкі часи, і завжди на нього буде тиснути певний, знаєте, страх не бути обраним наступного разу, не війти в уряд і таке інше. А якщо прийдуть технократи, в них дуже простіше, вони будуть приймати прагматичні, непопулярні рішення. Але ці рішення можуть бути тими, які можуть спасти країну просто-напросто. А хіба до цього часу ще залишилися мотиви говорити про принципи, а вже не про конкретних людей, які повинні цим принципам відповідати? Вони вже ці принципи давно визначені. Але я думаю, тому, що... І час поговорити якраз про конкретних людей, які повинні відповідати цим принципам. Але я думаю, принципам. Що це, розумієте, я думаю, що ми почуємо прізвище цих людей у вівторок. Говорити до цього – це просто гадати на кофейній гущі. Давайте будемо говорити тоді про, напевно, пропорційний розподіл комітетів у парламенті. За яким принципом дійсно будуть відбуватися призначення в комітети на керівні посади? Настільки, ну, сказали, що ніби квотний принцип ми відкидаємо взагалі. Залишається тоді пропорційний? Залишається абсолютно пропорційний принцип. Це як було найбільша завжди. Фракція має найбільше комітетів? Абсолютно точно. Тобто кожен комітет, в принципі, комітети діляться відповідно пропорціонально до представництва кожної фракції в парламенті. Якщо говорити так по великому рахунку, наприклад, сама більша фракція – 150 депутатів, майже 150 депутатів, блок Петра Порошенка із 27 комітетів повинно отримати щонайменше 9. Але посада голови Верховної Ради, вона важить трохи вище, тому буде, напевно, на один або два комітети менше. Всі які інші... сфери парламентської діяльності будуть за блоком Петра Порошенка? Ви знаєте, я не готов вам сказати зараз, тому що зараз ще йдуть переговори достатньо серйозні. Хоча, по великому рахунку, я хочу вам сказати, що все одно 5 фракцій коаліції будуть відповідати за всі головні сфери розвитку держави. І, в принципі, якщо ми всі підписали коаліційну угоду, то це повинна бути одна команда, яка буде виконувати цю коаліційну угоду, і комітети будуть просто тими органами, які будуть перше допомагати уряду реалізовувати коаліційну угоду або програму діяльності уряду. А друге – це ті, які будуть і тримати руку на пульсі, і здійснювати контроль за діяльністю. Добре, спробую поставити питання, зайшовши з іншого боку. Наскільки, які напрямки парламентської діяльності є принциповими для пропрезидентської парламентської сили? Зрозумійте, не президентська. Ну, для того, щоб дійсно був... Не пропрезидентська, не парламентська. Добре, не зовсім коректно, коаліційна, але... Коаліційна, розумієте, у нас є коаліційна угода, в якому, якій ми взяли всі на себе колективну відповідальність за розвиток країни. Всі 5 фракцій. Говорити про те, що для одних одна сфера, для інших друга інша сфера є пріоритетними, це неправильно. Ми пріоритетні сфери, вони виписані в коаліційній угоді. Якщо говорити так, пріоритетні сфери виписані в коаліційній угоді. За пріоритетами розбита саме коаліційна угода. Перший пріоритет – національна безпека і оборона. Другий пріоритет – антикорупційна діяльність. Мають залишатися за коаліцією ці це вони, комітети. Вони виписані, без сумніву. Антикорупційна діяльність – третій пріоритет, судова реформа. Четвертий – правоохоронна реформа. П'ятий – дерегуляція. І так далі. Дивимося всю повністю коаліційну угоду і визначаємо пріоритети. Говорити про те, що пріоритетом повинно бути виключно там підвищення добробуту громадян і покращення економіки, на сьогоднішній день це буде просто популізмом, тому що без безпеки, без реформування судів,
без подолання або зниження рівня корупції, без реформування правоохоронних органів, без реформування прокуратури, без дерегуляції бізнесу, жодних економічних зрушень в країні не буде. Які комітети можуть відійти до опозиції в якості контрольних функцій, які повинна мати опозиція в демократичних умовах, що? І за регламентом Верховної Ради? Що прописано там і що насправді ми побачимо? Регламент не визначає, що там прописано, що там обов'язково повинні відійти до опозиції комітети. Ми якраз таки говоримо про те, що, в принципі, позицію опозиції, якась така тавтологія. Взагалі питання, що вважати опозицією в цьому парламенті? Все, що не належить до коаліції, чи тільки лише опозиційний блок? Опозиційний блок. Будемо вважати, він опозиційний до коаліції. І тому, якщо говорити про це, то, скоріше за все, він повинен відійти регламентний комітет, який буде слідкувати за виконанням регламентних процедур парламентської діяльності. Це, я думаю, що скоріше за це може бути так, а також комітет з прав людини, національних меншин, міжнаціональних відносин. Свобода слова залишиться за коаліцією? Свобода слова на сьогоднішній день це не бюджетний, без сумніву, за коаліцією, тому що по великому рахунку бюджетний – це не тільки контрольний комітет, це комітет, який буде разом з урядом планувати бюджет. Не тільки контроль, але ще й планування. І говорити про сьогоднішній день, що ми можемо дозволити віддати бюджетний комітет з метою там планування правильного розподілу бюджетних асигнувань, відсутності популізму в розподілу бюджетних асигнувань, розумієте? А от я думаю, це буде неправильно, абсолютно неправильно. І от, свобода слова, на який вони також наполягають? Теж не думаю, що свободу слова зараз необхідно віддавати опозиції, скажу відверто. Вважаю, що політику у сфері інформації, розвитку інформаційних технологій, особливо за нових умов. Особливо за нових умов, особливо в умовах інформаційної війни, я думаю, що повинно залишитися в коаліційній частині. Чи побачимо представника опозиції в президії парламенту? Зараз також йдуть дискусії, багато навіть в суспільстві обговорюють це питання. Ну, тут, скоріше за все, да. Тут, скоріше за все, треба буде першого чи просто заступника голови Верховної Ради? Я думаю, що це буде вже питання домовленості, але, скоріше за все, традиції парламентські треба зберігати, і представник опозиції повинен бути в президії Верховної Ради, однозначно. Справа в іншому. Як би ми не відносились до тієї чи іншої особи, яка займе це місце, ми повинні просто, розумієте, давати собі звіт, що за цю опозиційну силу проголосували мільйони людей. І ми повинні прислуховуватись до думки тих же самих мільйонів людей, які мають іншу політичну позицію. І ще до кадрових призначень в уряді. Тут особливого галасу наробила заява президента. В принципі, доволі таки активно обговорюється. Це можливість призначення на керівні посади в уряді людей, які не мають українського громадянства, або можливість внесення правових змін для того, щоб вони могли зайняти ці посади. Те, що можуть не українці посісти місця в уряді, це дійсно зараз йде таке обговорення, і мова навіть називає, що приблизно на 5 міністерських крісел можуть претендувати не громадяни України. Ви розумієте, тут ситуація, як на мене, може вирішитися двома способами. Да? Або ми вносимо зміни і даємо можливості займати там неполітичні або там політичні посади в технократичному уряді іноземцям, або інше питання, або ми як адхок, тимчасовий принцип це має бути. Да. Або ми набираємо абсолютно, скажімо, по іншому принципу, тобто ми беремо людей, які готові покласти своє західне громадянство, західне, я повторюю, громадянство в західних країнах, стати громадянами України і працювати тут. Невеличке уточнення. Це людина, яка не повинна мати подвійне громадянство, а відмовитись від громадянства і отримати громадянство лише України. Не визнається подвійне громадянство. В Україні не визнається подвійне громадянство. Тому якщо люди готові піти на такий крок, то це вже говорить про їх певну позицію. Які тут плюси, які мінуси? Зрозуміло, що тут менша роль політичної відповідальності, тому що це не представник тієї політичної сили, яка прийшла в парламент і взяла на себе політичну відповідальність. Але з іншого боку, я хотів би сказати, що, ви знаєте, ну, така біда в нас українська, да, коли стає міністром навіть самий хороший політик, в нього зразу виникає певні зобов'язання перед сім'єю, сватами, кумами, братами і всіми іншими. Знаєте, тобто історія рідним. Зобов'язань. Історія зобов'язань, так. Да. І в нього оця історія зобов'язань тисне на нього.
а по великому рахунку і міністерство вже розглядається як місце для кормлення всіх цих людей, які поруч з ним. А у іноземного взагалі людини, яка технократична, менеджер, в нього є тільки дві речі, які кладуться на цей алтарь. Це репутація, власна, і ім'я. Тобто або він щось робить? Або він щось робить, і тоді він здобуває повагу в суспільстві і все таке інше, або він втрачає ім'я і репутацію. Причому ім'я і репутацію не тільки в Україні, але і в тих колах, звідки він вийшов. Ну, зрозуміло, що запрошуватись будуть непрості люди, які вже мають результат своєї роботи, можливо, в своїх країнах. Ну, без сумніву. І це великий ризик і для президента, адже робити щось потрібно досить швидко, щоб результат не затягувався, бо тоді буде незрозуміло, для чого ця людина прийшла в такий уряд. Знову ж хочу сказати, давайте не будемо акцентувати на те, що це так великий ризик для президента. Це ризик для сьогоднішньої політичної коаліції. Тому що політична коаліція складає з блоку Петра Порошенка, Народного фронту, в якому є прем'єр-міністр, інших політичних сил, які увійдуть, без сумніву, увійдуть до уряду і вже увійшли до коаліції. Тому це спільна відповідальність всіх. Ну, але чому я сказала президента? Бо ця пропозиція з'явилася саме від президента, тому, напевно, позиція давно обговорювалася в різних колах, і давно ця позиція звучала. Я скажу більше. На мій погляд, було б доцільно навіть запросити, це було б простіше з одного боку, а з іншого боку могло б принести достатньо серйозні результати, це запросити на позицію, на посади іноземців, на посади суддів Верховного суду України. Тобто суддів країн Європейського Союзу, які мають схоже з Україною законодавство, ну, в зв'язку з тим, що ми останнім часом проводили адаптацію. В зв'язку з тим, що ми вже достатньо серйозно провели адаптацію до європейського права і права Європейського Союзу, ми могли би запросити на позицію саме в касаційну інстанцію суддів Європейського суду, особливо суддів, які вже або близькі до відставки, або суддів, які вже відставки в касаційну інстанцію. Тоді б ми знали, що, в принципі, неправосудні рішення могли би знайти свою оцінку у Верховному суді. Корупційні рішення могли б знайти свою оцінку завжди в Верховному суді. І це набагато простіше, тому що, в принципі, це питання не політичної відповідальності за управління державою, а це питання, скажімо, пошуку справедливості. Розумієте? Це питання пошуку справедливості. Так пішов той же самий Сінгапур свого часу, коли в них всі рішення вищої судової станції приймалися в Королівському суді Великобританії. От, це теж було одним з таких кроків. Тому я думаю, що оце теж треба обговорювати. Тим більше, що Конституційний суд вже потрібно там провести певну кадрову ротацію. Не про Конституційний мова йде. Касаційний, це, там де розглядається. Мова йде про Верховний суд, а якраз таки. А Конституційний – це абсолютно суд абсолютно іншої юрисдикції, конституційної юрисдикції. Я думаю, з цим судом треба теж... Які ще можуть посади зайняти іноземці, якщо гіпотетично припускати? Бо вже експерти, проаналізувавши таку пропозицію президента, сказали, що принаймні люди, які можуть зайняти посади в майбутньому уряді, не зрозуміло ще, правда, які вони чи перші будуть, чи другі, ну принаймні, це можуть бути з Грузії, Литви і США. Тобто, практично, вже є конкретні люди, значить, ми можемо припустити, що є і конкретні напрямки для їх діяльності. Які ще міністерські крісла можуть зайняти іноземці? Давайте будемо так. Давайте, знову ж таки, це гадання. Тому що, поки йдуть перемовини, говорити про це зарано. Ми говоримо зараз про, да, є така пропозиція, да, така ідея обговорюється. Гадати, називати прізвища, називати напрямки, і це поки що зарано, тому що, по-перше, поки йдуть перемовини, не потрібно це, скажімо так, говорити про це дуже серйозно публічно, тому що людина може змінити своє ставлення відповідно до того, як буде це ставитися питання в площині публічній, в засобах масової інформації. Тому ми кажемо, чи це можливо, чи це неможливо. Теоретично можливо. Нам треба проаналізувати, які плюси, які мінуси з цієї позиції. А вже з людьми треба, напевно, буде вести перемовини, хто у нас має право подавати людей на посаді в уряді. Тобто це буде вести перемовини прем'єр-міністр, це буде вести перемовини президент на заняття тих чи інших посад. Але я вас запевнюю, хочу запевнити всіх, що цей склад уряду ми побачимо не пізніше вівторка. Тому нам дуже мало чекати. Чекати доведеться недовго, дійсно. А якщо те, що ви точно, в принципі, що ви можете проаналізувати, це можливість
призначення керівника антикорупційного бюро людини, наприклад, не українця, а іноземця. І навіть вже називають конкретне прізвище, це грузинка, яка провела такі радикальні зміни в Грузії, і чому так Грузія швидко подолала ці всі проблемні моменти. Настільки от ви от, бачите... Я згоден, я абсолютно згоден, що там то ж саме може бути. Але і тим більше, що вже було таке запитання, як можна на силовий там орган призначати іноземця, я хотів би сказати, що це не силовий орган. Це орган, який якраз таки зобов'язаний подолати корупцію у вищих ешелонах влади, і він повинен бути рівновдаланий від всіх. По-перше, немає там величезної державної таємниці, не впливає він на обороноздатність країни, але ну, його діяльність. Але що я хотів би сказати? В законі виписана спеціальна процедура призначення особи на цей орган. При всій повазі до тих людей, які зараз пропонують на цю посаду, вони повинні пройти цю процедуру. Ця процедура виписана дуже чітко. Повинна була створена конкурсна комісія від суб'єктів влади, від Верховної Ради, від президента, від уряду із 9 осіб, яка повинна провести конкурсний відбір. І тому говорити, що там повинна бути тільки одне прізвище або одна людина подаватися на конкурс, це абсолютно неправильно, тому що в законі передбачена умови цього конкурсу, і на цей конкурс може податися будь-який громадянин України, який вважає себе готовим або готовим взяти на себе цю відповідальність. Зрозуміло, що комісія буде ставити певні, проводити тестування, проводити співбесіди, проводити вивчення досвіду, матеріалів і таке інше, вона може прийти до абсолютно різних результатів. Ну, комісія тому складатиметься з громадських активістів, тобто комісія там вже буде складатися з не з політиків, не з державних службовців, з експертів, з громадських активістів. Тому от тут ситуація така, що да, ми можемо говорити, бажано було бачити на тій посаді тут-то людину. Ми можемо на експертному рівні говорити, що це бажано бачити. Але давати вказівки експертної комісії, конкурсної комісії, ніхто не має права. Але все-таки, дивіться, от в нас доволі таки непогане законодавство в антикорупційної політики, оскільки ви це добре знаєте, бо ви працювали в парламенті 7-го скликання головою профільного комітету, ви ці всі закони готували, обговорювали, аналізували. Дійсно, закони непогані, але вони не працюють. І є антикорупційне бюро, яке, можливо, якимось чином запустить цей механізм роботи. Його поки немає. І давайте будемо говорити чесно. Давайте будемо говорити чесно. В принципі, ті органи, які повинні були зобов'язані протидіяти корупції за попередню владу, вони ніколи це не робили. Ну, не робили і все, не робили, тому що не було політичної волі. Де і закони були такі, які трактувалися подвійно. Да? Можна було за хабар залучати до адміністративної відповідальності або до кримінальної відповідальності, зменшити обсяг хабаря і таке інше. Тобто закони були такі, знаєте, дуже розмиті. Зараз, так. Да. За ці два роки, от що вдалося зробити, то вдалося прийняти законодавство, яке дійсно на сьогоднішній день є непогано побудувало систему запобігання і протидії корупції. Але два головних органи, які повинні це робити, Національне антикорупційне бюро як правоохоронний орган, який повинен боротися саме з високопосадовою корупцією, він починає свою роботу з січня місяця. Тільки формування його починається. З січня місяця повинно починатися його формування. Але набагато серйозніше і складніше буде діяльність іншого органу. Це агентство з питань запобігання корупції. Він набагато серйозніший, ніж Національне антикорупційне бюро. Тому що Національне антикорупційне бюро, суб'єктами його, скажімо, уваги є тільки високопосадовці. Президент, який війшов у відставку, Кабінет міністрів, політики, народні депутати і таке інше. А суб'єктами уваги агентство з запобігання корупції є практично всі державні службовці і є всі працівники місцевого самоврядування. І тут ситуація набагато глибша, тому що це орган буде займатися і вивченням і врегулюванням конфліктів інтересів. Цей орган буде займатися повністю фінансовим контролем всіх державних службовців, вивчати. Цей орган буде займатися, да, займатися питаннями доброчесності, питаннями вивчення і, в принципі, стилю життя. Туди будуть сходитися всі основні стилю життя. Оцей орган буде головним, я хотів би сказати, не антикорупційне бюро, а оцей орган буде головним запобігання корупції, щоб ми чітко це розуміли. А він починає діяти практично через півроку після прийняття, тобто приблизно з
травня місяця він повинен почати діяти. Але розумієте, що найскладніше саме з високопосадовцями, оскільки межі права закінчувалися там, де мова йшла про високий чин і високу посаду. І антикорупційне бюро, якщо дійсно за українською практикою, у нас досі якось ці люди залишалися недосяжними. І якщо з'явиться там людина, яка не буде мати от тої історії зобов'язань, можливо, не буде знайомства, можливо, іноземець як варіант, і саме та людина, яка вже має досвід проведення такої роботи, була б і якраз на часі. І ми вже практично за місяць могли б отримати судові справи. Я абсолютно... Ні, за місяць ми не могли б отримати. Ну, я умовно сказав. Давайте будемо реалістами. Ми за місяць нічого не могли б отримати, тому що, в принципі, там потрібно його поки що сформувати, потім набрати людей, потім отримати приміщення, потім отримати обладнання, під це виділити бюджет. Тобто, давайте будемо реалістами. Він не отак от за щічком пальцем, він не створиться сам, нічого тут не з'явиться. Людей ще треба буде направити на відповідну підготовку, тому що це специфіка справ відповідна. От, тому якщо перші справи з'являться хоча б, або, можливо, скажімо так, активність діяльності оперативної, слідчої, ми побачимо десь на кінці першого півріччя наступного року, це буде дуже добре. Будемо сподіватися, що дійсно розпочнеться реальна робота у сфері боротьби з корупцією. Це буде дуже добре. І на завершення, буквально одне питання досить коротко. Якщо говорити про конкурсний відбір, чи можна запровадити дійсно громадське обговорення кандидатур на призначення в майбутньому Кабінеті міністрів, оскільки мова йде про принципову роботу наступного Кабміну в таких умовах, і люди хочуть бачити швидкі результати і ефективний Кабмін? Чи... Провели таке пробне обговорення щодо призначення на керівника Міністерства охорони здоров'я. На жаль, там воно відбулося не зовсім так, як це планувалося. От така практика, вона може прижитися в Україні, потрібно її проводити для того, щоб заспокоїти і суспільство, яке має брати участь в таких призначеннях? І... Ви знаєте, суспільство бере участь в таких призначеннях, коли йде, голосує на виборах в парламент. Тому що парламент потім формує уряд. І оце і є величезне громадське обговорення, яке проводиться в країні, коли йде голосування за ту чи іншу політичну силу. Тому що політична сила сама бере на себе відповідальність. Громадянин, коли голосує за цю політичну силу, він їй делегує ці права визначити із свого середовища людей, які візьмуть на себе відповідальність у виконавчій владі. Оце і є, по великому рахунку, громадське обговорення. Тобто більше того, я хотів би сказати, що це, напевно, оця система виборів, по якій ми були зараз голосували, це останній раз. Більше так не можна голосувати. Більше за такою системою обирати не можна країну. Необхідно обирати країну на абсолютно інших принципах, вірніше, обирати Верховну Раду на абсолютно інших принципах, коли, в принципі, коли буде йти політична сила, вона не буде просто йти і показувати нам там, не знаю, першу п'ятірку, а буде зразу йти і говорити, оце наша команда, от ви голосуєте за відкриті списки, про які ми говорили, а ми готові сформувати з цієї команди от такий Кабмін. Або от такий Кабмін. І ця людина може зайняти таку посаду. Хочеться вірити, що цей парламент все-таки розв'яже цей гордіїв вузол, коли парламент буде обиратися дійсно за партійними відкритими списками, буде політична відповідальність, буде зрозуміло, як фінансуються політичні партії. І весь оцей спектр питань. Абсолютно правильно. І я думаю, що оцей гордіїв вузол, про який ви казали, особливо про виборчу систему, ми повинні в цьому парламенті розв'язати не пізніше лютого місяця наступного року. От завдання, на першій сесії. Завдання потім великі, це буде вже пізно. Зрозуміло. Завдання великі і досить такі об'ємні. Головне, щоб вистачило політичної волі і щоб нарешті ми побачили реальні результати роботи цього парламенту. Віктор Чумак, народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка в Верховній Раді. Дякую вам за те, що знайшли час і пояснили нам деякі моменти організаційних питань. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, довіряйте нам більше, адже у нас досить цікаво, оскільки розпочався новий політичний сезон. А поки що всім до побачення.